студенти освітньої програми «Фінансовий бізнес» продемонструють нам свій випуск, який не вийшов в ефір, але у вас є чудова нагода побачити його наживо прямо зараз. Тож зустрічайте їх аплодисментами! Одного разу в селищі Замбронівщина на Франківщині проживала своє щасливе життя сім'я Павлюків. Ось батько Віталій. Маю люблячу жінку, Людмилу. Вітя, тобі ж на роботу пора. Давай, хунько. Якщо я буду працювати руками, мене буде з'являтися арабське мислення. Як і бізнесмен мене не вийде. Поскільки ми приїхала хата на тата і забрали її звідсіля. Нарешті бажання батьки здійснилось. І за Людмилою приїжджає проєкт «Хата на тата». Вітя, знагомоніть нас у дурну голову. Не забудьте головне сином заявку до університету подати. Добре, добре. Минуло 6 днів, як мати поїхала. Кожного дня Вітя відривався на повну. На 6-й день до тата приходить кум. І вони починають говорити, хотів це сина віддати. Здоров, куме! Як це маєш? Добре. Це таке серйозне питаннячко. Йой, ну що ти собі надумав? Треба думати, коли мого діти. Одразу на краю! Людмила, як зараз обох б'є! Ой, так, жінка в тебе страшна людина. Ми як Бог сказали, то нас тут на Бог і покоронить! Сидять вони далі, думають. І тут до них вирішили приїхати дочка з сином. Тату, привіт! Ну що, ти не думав, куди малого подавати? Привіт! Доли малого, все зображаю. Та знаєш, тут таке... Там же його рот копати! Вибачай, Коми, вибачай, гай, даже спати, щоб пізня будити. Твоя правда. Ходжу, скуму їхали подолу, спів. Приходить ніч, до батька заходить син. Тату! Тату! Куме! Куме! Годину бачу! Йой, ну ти бачиш, от година, то вже куми почали нестися! Що ти хочеш, мамо? Так, ми з дядьком вже вийшли подали заявку, якщо ходиш, куди її бігти. Тільки батько чує ці слова, волосся у нього стає дибом. І він вже думає, куди б це йому ховатись, бо вже зараз приїде дружина. Я, Боже, як Людмила знає, на собок б'є. Так, я завжди хотів поступити на фінансовий бізнес, університет Шевченко. Ти це знаєш. Я думаю, мамі, від мами тобі нічого не буде. Тато все-таки вирішив, що все не так і погано. І сина можуть вирости люди. І все-таки подумав, що жінка може змиритися з цим рішенням. Ну добре, ти вже дорослий, але я тобі ось такий хрест поставив. Позорисько. На подвір'я заходить мати. Ой, хлопці мої, ну що ви заявки подали? Привіт, Люба. Подали то подали. Та ти знаєш, ти таке, ти з ним розбирайся.
Проходить 8 років. Сергій закінчив університет, заснував власний бізнес. Мати все-таки змирилась з вибором сина. Батько пишається ним. Наймолодші доньки кричать батькам, що хочуть піти по його стопам. Батьки вже не сперечаються. 12 років, 13 років, допомагає Сергій Павлюк.